если ты подумаешь, я миллионер. Да воно ще не розмерзло, ти підожди, хай воно розмерзло, воно піде. Забор стоїть. Забор треба добудовувати, там вже ковбасу продавати. Якщо не мав порядок. Ну, зрозуміло, що прибуток ставить. Де таке написано? Там десь написано, прибуток мінімум. Де таке написано, що прибуток не треба поставити? Ну, ви ж платівки, які проводили роботу. Я не хочу, щоб прибуток став. Точно за. Ні, її взагалі не було, хоча вона була зроблена в документах. Вона була. Я прекрасно знаю, я тут жив. Я 20 назад, я ходив по цій дорозі, знаю, яка вона була. 40 Магазин, діоскі, центр.
Я хочу, чтобы...